Жителі села Восіяцьке Іланівського району перекрили терасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. У нас діти не можуть перейти дороги, бо у нас мост аварійний. І саме головне, ми вже заморилися дихати цією пиллю. Ми вже б терпіли ями, хай би не їздили машини. Ну, дихати цією пиллю ми вже не можемо. В больницю немає як добратися, бо ніхто не хоче, ніяка не машина везти, нічого, бо кажуть, що ми повеземо за тих 100 рублів і поб'ємо машину. Водіям, які їхали повз, поясняли, чому не пропускають. Вимоги жителів села підтримала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Це дорога, власник якої «Укравтодор», а «Укравтодор» підпорядковується Кабінету міністрів. Тому ми хочемо сьогодні тут з людьми запитати в уряді і запитати у пана Гройсмана, у пана Новака, голови «Укравтодору», перше, коли все ж таки ремонт буде, чому по всіх пріоритетах дорог ця на останню чергу залишилась, і ми будемо підтримувати людей до останнього. Люди мають намір стояти на трасі, поки гроші не повернуть до області. Вимагають також зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Сьогодні ж відбувалось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть інші області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року.